Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Росіяни в шоці через протистояння, що розгорілося між ПВК Вагнер і Міністерством оборони РФ, а також через колони військової техніки і озброєних людей, що з'явилися на вулицях низки міст Росії. Багатьох непокоїть той факт, що внутрішні чвари завадять Росії знищувати та окуповувати Україну. Також у головах Росіян з'являються похмурі картинки. Анархії та подрібнення Росії на дрібні князівства про це вони пишуть у тисячах коментарів у провоєнних пабліках. Багато росіян спостерігаючи за відео з Ростова на Дону, де розгулюють натовпи озброєних людей, їздить велика кількість військової техніки і беруться в оточення адмінбудівлі. Дивуються з приводу того, що ж власне відбувається. Що за спектакль вони би ще битву за макіївське джерело влаштували? Що відбувається? Дебіли, на що цей спектакль у такий час? Ну і чо? Ви говорите всю ніч, що це фейк? Ось і догралися ви? Це свої? Пишуть громадяни держави агресора. Втім, у частини коментаторів уже з'явилися відповіді на питання, що відбувається. Захоплення країни, найманці захоплюють владу. Це хтось у своєму награвся. Завтра в Москві також пишуть вони. Активно шукають росіяни, також винних у тому, що відбувається. Спектр думок вміщує власника ПВК Вагнер Пригожина, найвище керівництво РФ, зернові угоди та навіть українців. Догралися в зернові угоди. Ось дурніш через українців у середині країни битися. Пригожин зовсім загрався в полководця. Вся ідея ЧВК зазнала фіаско через його амбіції. Якщо у нашого керівництва вистачить яєць, це все зупинити, ніхто нікуди не прийде, але у нинішнього їх нема. Ми можемо тільки дякувати за це нашому вищому військово-політичному керівництву. У нас були варіанти ще місяць тому і навіть тиждень тому. Б'ються в істериці громадяни РФ. Вони бояться анархії і розпаду Росії, але в той же час мріють, щоб внутрішні протистояння не вплинули на південний фронт. Громадяни країни-агресора нагадують мавпочку, що засунула в глечик лапу і схопила банан. Вона краще помре ніж випустить здобич. Ні, вони прямо завтра почнуть дробити Росію на дрібні князівства. Блін. Тепер буде анархія. Спочатку Вагнер паралізує систему, потім викотять свої вимоги. Потім народ вийде на площі і кожен почне відстоювати свої інтереси. Хто за владу, хто за ПВК, ну а далі знаєте, що буде. Камені, спалені магазини, поранені, убиті люди, хаос, жебраки, просідання в розвитку та економіці, здача українцями СВО і в кінці поділ території Росії на дрібні держави. Шикарна перспектива. Чи не так? Сподіваюся, це ніяк не вплине на південний фронт. Пишуть росіяни. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.